Звідки ви приїхали? Кузнєцовська. Всі ви живете в Кузнєцовську? Ні. Ви не з Кузнєцовська, а ви звідки? Кузнєцовська. Тоже з Кузнєцовська? А скажіть, чого ви приїхали сюди? Це що йти купати. Купати що? Бурштин. Бурштин купати. Чия машина? Давай сюди, хазяїна машини. Це твоє? Ні. Не твоє? Ні. А що це? На місці сюди. А що це може бути? На місці її ставиш. А що це може бути?